В'ячеслав Фельдман, співзасновник громадської організації «Ізраїльські друзі України». В'ячеслав, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго дня. Доброго дня і вам. Ну, яка ситуація зараз поточна в Ізраїлі? Що відбувається? Ви в якому місті зараз, до речі? Я зараз знаходжусь в місті Петахтиква, це центр країни, трошки північніше за Тель-Авів. Ситуація складна. Йдуть постійні обстріли прикордонної зони з Газою. І навіть долітає сюди в центр країни. Нещодавно, декілька годин тому, була повітряна тривога трохи північніше від того місця, де я знаходжусь. І біля міста Аріель впала ракета на відкритій території. Але країна, звичайно, тримається. І територія Ізраїля, яку прийшли терористи, вже взята під контроль. І армія концентрує сили і на півдні, і також на півночі, готується до можливого нападу з сторони Лівану. Там постійно є якісь обстріли, тобто обмін обстрілами. Вони, ну як сказати, напевно, перевіряють нас, так, наскільки ми готові вступити в конфлікт. І Америка підігнала до берегів Ізраїля авіаносну групу, і вже друга авіаносна група вибігається, і всі, напевно, ми чули виступ Байдена, який сказав для третіх сторін, тобто він мав, напевно, на увазі Іран і Хезболу в Лівані, щоб вони і навіть і не думали втрутитись в цей конфлікт. В'ячеслава, яка зараз пропаганда російська запускається на територію Ізраїлю? Цікаво. Ну, в перші дні це були такі танці на кістках. Ми бачили в російських телеграм-каналах. Потім вони спробували запустити історію про те, що Хамас був озброєний західною зброєю, яку начебто їм продала чи передала Україна. Ізраїльські військові в ефірі телеканалу Russia Today на арабській мові, отримавши це запитання, відповіли, що ми брехню і фейки коментувати не будемо. Тобто в цю брехню ніхто не вірить. Як місцеве населення зараз вже, ви ж там спілкуєтесь з тими, хто з вами поруч, вже оговтались від тієї страшної суботи, чи це з суботи на неділю? Як загалом, знаєте, настрої серед цивільного населення? Я розумію, що Ізраїль звик до війни, звик до там людей в формі на вулицях, але зараз як? Ну, таких атак Ізраїль не знав. Така кількість втрат не була. Ну, напевно, з часів війни за незалежність в 48-му році. Навіть у війні судного дня в 73-му році були великі втрати. Ізраїль зазнав великих втрат, але це здебільшого були солдати. Зараз це цивільні. Цивільні, яких просто різали холоднокровно. І, звичайно, Ізраїль в шоці, але, напевно, от ви кажете, вже якось оговтався. Мені здається, що ще просто не осознали. Не зрозуміли масштаби. І дані тут публікуються поступово. Зараз опублікували, що 1300 загиблих і більше 3000 поранених в Ізраїлі. Такі дані, вони цензуровані. І публікуються тільки після того, як сім'ї сповіщені. Такі правила. І тому, коли вже сім'ю військового або цивільного сповістили, тоді кажуть, що стільки людей загинуло, і починають публікувати їх імена. А як взагалі, В'ячеслава, зараз висвітлюється війна в Ізраїлі? От яка в країні інформаційна політика? Бо ми раз по раз зустрічаємо там повідомлення про те, що там в Ізраїлі немає таких, як Арестович, умовно кажучи, да, або тих, хто говорить, що зараз все закінчиться за 2-3 дні. Як інформаційно висвітлюються події зараз? Ну, по-перше, всі канали телебачення, єдиного марафону немає. Всі канали телебачення ведуть спеціальні ефіри, запрошують до студії різних експертів, компетентних, звичайно.
на різні теми, так, і вони висловлюють свої думки по радіо, теж саме. Є різні блогери, які пишуть на різних мовах. Ну і кожна людина вирішує, кого їм слухати. Напевно, що більшість людей слухають офіційні. Ну, тобто немає такого, що там про це не можна говорити, про це не на часі, зараз про це не говоримо. Ні. Я би так сказав, на мою думку, є речі, про які дійсно зараз не на часі говорити, тут різні внутрішні питання, але все одно лунає критика в адресу уряду, і люди говорять те, що думають. Таке ставлення, що людина, яка отримала травму, втратила рідних, вона навіть якщо ці речі можливо і не було б варто говорити в ефірі, все одно вони говорять, і люди ставляться до цього з розумінням. Людям треба дати сказати те, що вони думають. Це буде їм, в першу чергу, цим людям, які перебувають в важкому стані, їм від цього стане легше. Ну, а інші люди це вже вислухають. В'ячеславе, коли ви говорили щойно про там різанину, яка відбувалася, чи проводилися паралелі, можливо, в засобах масової інформації ваших ізраїльських, маю на увазі, з тими подіями, які відбувалися свого часу в Україні на початку повномасштабного вторгнення? Так, про це стали говорити. Провідний ізраїльський журналіст Анут Сегаль про це сказав. А вчора я бачив репортажі з Бучі, взагалі з української війни, журналіста Енгеля, який був там і все це засняв. І так паралелі проводяться, такі чи інші. Ми говоримо в наших ефірах. Я вам можу сказати свою думку. От коли я бачу зображення з цього фестивалю на природі, так, як, коли я бачу дорогу, і з обох боків стоять розстріляні і спалені машини. Це ті картинки, які я бачив з України і в Україні. Я був в березні в Україні, я бачив в Ірпіні ці продірявлені пулями машини і спалені. Ну, в мене, наприклад, це визиває прямі асоціації. І багатьох ізраїльтян також. А про причетність Російської Федерації до того, що відбулося до цього моменту такого зухвалого нападу, про причетність Ірану говорить зараз Ізраїль? Бо ми то в своїх ефірах говоримо. Але ось Сполучені Штати, вони, приміром, зараз говорять про те, що вони поки що не мають доказів прямої причетності того самого Ірану. Ізраїль, що говорить про Російську Федерацію, наскільки вона дотична до цього конфлікту? Офіційні джерела не говорять про Росію, що вона напряму дотична. Ми говоримо про це. Тобто я маю на увазі про українські діячі і активісти. Ми про це говоримо вже півтора року з початку повномасштабного вторгнення, що Росія там, як сказати, при справах. І два тижні тому Аль-Джазіра, мені здається, передала про якусь домовленість, яка була підписана між Хізболою, Іраном, Сирією і Росією про обмін зброї. Тобто мається на увазі, що Росія отримає зброю від Хізболи, терористичної організації, я нагадаю, яка вже в них там підходить термін придатності, і Іран надасть їм нову зброю взамін, тому що Ізраїль здебільшого ці конвої знищує, то Росія пообіцяла надати їм супровід. Ну і такі факти, на мій погляд, вони вказують напряму про причетність Росії. А також от в криміналістиці є така думка, треба шукати мотив, так, кожного злочину, треба шукати мотив. Кому це вигідно? Росії це вигідно зараз напряму. Вони намагаються послабити підтримку західного світу, України з боку західного світу, і перетягнути увагу в більші регіони. Ми знаємо, що якщо щось трапляється в Ізраїлі, то весь світ дуже-дуже цікавиться цим.
І тому мені здається, що вуха Росії тут дуже видно. А як ви вважаєте, або як ви, можливо, відчуваєте, як говорять, ставлення до України, можливо, якось змінюється станом на зараз в Ізраїлі? Там, до речі, є інформація про те, що начебто Зеленський збирається поїхати. Ну, це, знову ж таки, з посиланням на ЗМІ до Ізраїлю. Так, я чув про це. Зеленський сказав, що він хоче в знак підтримки, в знак солідарності відвідати Ізраїль і закликав те ж саме зробити з боку європейських лідерів. Насправді підтримка України безумовна і така масована, вона існує. І я хочу завдячити, користуючись цією можливістю, я хочу завдячити українцям за підтримку. Ви розумієте нас зараз, і ми розуміємо вас. І ізраїльське громадянське суспільство, насправді, воно дуже проукраїнське. З самого початку повномасштабного вторгнення і ізраїльські громадяни збирали і надсилали дуже багато допомоги. Бо виникло багато ініціатив різних, які це роблять і дотепер. Офіційний Ізраїль намагався якось зберігати щось подібне на нейтралітет, але однозначно засуджував політику Росії і підтримував Україну. Про це говорили. Так не надавали зброю, тому що, ну, от ви бачите, що зброя нам самим потрібна. Але гуманітарну допомогу також надавав. Мені здається, що після перемоги над Хамасом, мені здається, що уряд Ізраїлю вже не зможе і не буде зберігати нейтралітет. Ми показуємо сектор Гази наживо. Зараз, до речі, це кадри, це те, що там відбувається просто зараз. От у нас глядачі, В'ячеслав, останнє, що вас запитаю, зацікавились цим візитом можливим Зеленського до Ізраїлю. Вони говорять про те, що такий візит буде ударом під дих Нетаньяху. Він же жодного разу не приїхав до України. Так. Це, ну, можливо, не ударом під дих, але дуже, дуже таким потужним кроком і потужним сигналом. Ну, подивимось, це поки що. Я згоден з глядачами. Подивимось, це поки що не підтверджена інформація, тому постежимо за нею. Якщо це станеться, то, ну, будемо повідомляти. Я думаю, що весь світ буде про це говорити, погодьтеся. З нами на зв'язку був В'ячеслав Фельдман. Я вам дякую за інформацію. Дякую, що знайшли час і можливість розказати про ситуацію в Ізраїлі. Співзасновник громадської організації «Ізраїльські друзі України».